Після двотижневого Успенського посту 15 серпня за новим календарем християни святкують одне з 12 найбільших свят церковного року – Успіння Пресвятої Богородиці. Свято має подвійний зміст. Людська скорбота поєднується з упевненістю в тому, що смерті як знищення і небуття не існує. Сьогодні ми святкуємо свято Успіння Пресвятої Богородиці. В Римсько-католицькій церкві це свято називається «Внебовзяття Пресвятої Богородиці». Це залежить від різного роду розуміння і пояснення традиції церкви, що церква протягом віків вважала за істине, а в якийсь історичний момент це навіть було проголошено догмою католицької церкви. Східня церква завжди у своїх молитвах і в своїх богослужіннях переживала особливу набожність до Пресвятої Богородиці як матері нашого Спасителя. Найперше ми це бачимо через те, що Господь Бог вибирає саме оцю жінку, саме Пресвяту Богородицю на матір. Саме вона відповідає Господові Богові так, що вона готова стати матір'ю. А відтак, тим так вона стає матір'ю для всіх, всього людського роду. Адже у своїй смерті вона заснула і була забрата Господом Богом з тілом і з душею, з тілом і душею на небо. Сьогодні у храмі зіслання Святого Духа Мукачівської греко-католицької єпархії по-особливому людно. Віряни зібралися не тільки всередині храму, але й на його околицях, аби долучитися до святкового богослужіння. Кажуть, сьогоднішнє свято напрочуд важливе. Це боговзяття Святої Марії, що вона настільки була свята, що вона не вмерла, а син її забрав на небо і з тілом, і з душою. І це наша мати, тому це дуже важливо для всіх християн свято. Особливої атмосфери надають букети квітів, принесені паствою. Адже, згідно переказів, саме їх знайшли апостоли у троні замість тіла Богоматері. Коли відкрили гріб, то апостол Тома хотів побачити Пресвяту Богородицю останній раз, то не знайшли її там тіла. А інше предання каже, що на цьому місці, де вона була похоронена, були прекрасні квіти. І тому Успіння Пресвятої Богородиці має таку традицію по різних церквах, що в цей день освячують навіть квіти і зілля в честь і пам'ять того, що тої традиції, що відкрив гріб, а там були лише квіти. Урочисто і натхненно сьогодні пройшло богослужіння. Разом із традиційними піснеспівами та молитвою найменші віряни мали змогу продемонструвати свою любов до Бога піснею. До тебе шлях і любов твою. Успіння належить до найдавніших богородичних свят, яке з'явилося в Єрусалимі одразу після Вселенського собору в Ефесі. У народі свято Успіння Пресвятої Богородиці ще називають першою причистою, а Богоматір відносять до однієї з центральних постатей християнства. Не було б Пресвятої Діви Марії, напевно, не було б нас, вона наша мати. І ми будемо прикладом їхнім. Пресвята Богородиця є символом чистоти і святості. Її вознесіння до неба надихає вірян до подальшого духовного зростання. А свято нагадує про важливість віри, відданості та праведності.